Я перед суспільства. Я умова, коли умова, і намагається знайти себе. Люди повинні області зробити, хочу зрозуміти, коли проєкт вас вчили, які працюють, ви зрозумієте, на які А положення формулу, яку я для себе визначив, а формула починається з того, що всю цю стійкість ми повинні робити разом, адже з кожного з нас, присутнього тут, в Запоріжжі, буде залежати, яким буде держава через 10, 20, 50 років. Тому у мене хочу, щоб сьогоднішній круглий стіл, форум, майданчик став місцем народження ідей, тих разом зможемо. Дякую всім. Щоб ви не читали, Олег Скворцов, фахівець мобілізації громад фронт, поки що вітальне слово. Зараз включимо пана Олега. Вітаю, колеги. Поки технічна частина налагоджується, тут були певні проблеми зі звуком, частини не чули сказаного, і плаває зв'язок, тож сподіваюся, що мене зараз чутно і видно. Якщо так, то кивніть хтось, хто знаходиться за столом, або покажіть це, бачу. Тож, радий вітати вас всіх. Перепрошую, що сьогодні фізично можу бути в Запоріжжі. Є певні накладки в нас по діяльності національному і регіональному рівні. Зараз у нас ряд регіональних платформ, але я радий, що пан Володимир Лупаці, мій колега, зміг доєднатися на місці. Тож, Володимире, ви за нас обох і за всю команду зараз там. І це я звертаюся до всіх учасників круглого столу. Максимально використати час, обмінятися контактами, залучитися підтримкою. Це одне з завдань національної платформи по максимуму підтримувати становлення екосистеми стійкості на місцях. І, власне, сьогоднішнє наше спілкування, воно не просто так направлено саме на загрози, на ризики, але і на практики стійкості, які в Запоріжжі є. Вже доброю традицією стало, що на кожному такому заході в Запоріжжі народжується якийсь власний мем від соціокультурного заповідника до лабораторії трансформацій. Сподіваюся, що зараз зустріч стане хабом нетворкінгу, оскільки після того, як ми ідентифікували загрози, ми знаємо наші спроможності і практики, завжди настає час кооперації, помноження тих можливостей, які ми маємо всі по окремішності в взаємопідтримці і в взаємних можливостях для того, щоб створювати більше.
Тож сподіваюся, що сьогодні буде плідна дискусія, в рамках якої зможемо задуматися над тим, а як же синергувати, як же ж імплементувати на системному рівні у взаємодії між різними акторами на місцевому рівні ті проекти і ті найкращі практики, які вже є, і як не допустити тих мультиплікарних загроз, тих ризиків, які лежать на перетині різних компонентів, різних галузь або сфер, або навіть функціонально. Бо, звісно, ми є стійкими. Звісно, Україна продемонструвала світові небувалий рівень консолідації, стійкості, згуртованості навколо подолання зовнішніх загроз. І зрозуміло, що ця стійкість, вона є наріжним каменем на сьогодні і стрижнем для існування і розвитку України в цих складних, надскладних умовах. Але також треба розуміти, що на перетинах різних сфер накопичується крихкість, бо бути стійкими – це круто і чудово, але все ж таки це не безмежно. Тому одне з ключових завдань, як на мене, яке стоїть зараз, зокрема, і перед неурядовим сектором, це пошук джерел множення цієї стійкості, поновлення її і знаходження її мультисекторально, оскільки ця крихкість може проявлятися в непередбачуваних, а інколи, як ви побачите з дослідження пана Володимира, навіть в дуже передбачуваних місцях і створювати загрози, які можуть повалити систему. Тому, з одного боку, ми залишаємо стійкими, але з іншого боку, все більше стоїть питання ідентифікації тих вразливостей і крихкостей, які можуть накопичуватися. Бо інколи хотілося б бути менш стійкими і трішки більше стабільності, мати більше прогнозованості, трішки навіть рутини, інколи, щоб навіть було трішечки нудновато. Але все це буде тільки опісля перемоги, тільки опісля завершення війни, тільки опісля того, як ми подолаємо ті ключові екстенційні виклики, які стоять зараз перед нами. Тож це і є спільною справою наразі, це і є тим завданням, яке стоїть інтегрально між як фронтом, так і тилами. Я не знаю, чи розпочали ви сьогоднішній захід з того, щоб згадати тих, завдяки кому є можливість проводити подібні заходи, чи це заплановано далі по програмі. Але я точно певен, що сьогодні в 9 ранку кожен згадав тих, хто, на жаль, вже не з нами, тих, хто зараз, дівчат, хлопців, знаходяться там на передовій, і які мають відчувати, що тили їх не зраджують. Тож сьогоднішній захід – це не просто про поговорити, не просто про нетворкінг, не просто про те, щоб ідентифікувати загрози чи поле для співпраці, але і певною мірою наш борг і наше персональне завдання перед тими, хто знаходиться на фронті, щоб тили точно були надійними для них. І в Запоріжжі це відчувається, я думаю, чи не найбільше, ну, принаймні, відчувається значною мірою. Мені доводиться бувати останнім часом доволі часто і на Дніпропетровщині, і на Запоріжжі, зокрема в прифронтовій зоні, тому, скажімо так, я думаю, що наша сьогоднішня з вами активність точно є тим вкладом в стійкість і надійність Запорізького регіону і взагалі центральноукраїнського макрорегіону і півдня України і Сходу, оскільки у Запоріжжя тут унікальна, в тому числі і географічна, не тільки функціональна роль. Він знаходиться на цей регіон на перетині одразу декількох ділянок і декількох напрямків. Тож, я всім бажаю плідної праці, всім бажаю хорошого і продуктивного дня. Сподіваюсь на скорий візит до Запоріжжя. Частину з вас радий бачити, кого знаю, з частиною з вас познайомимось, нехай віртуально під час цього заходу, а ще буду більш радий потім побачити вас фізично. Тож дякую, передаю слово модераторці і колегам. Дякую, пане Олег. Дуже приємно ваші слова про Запоріжжя. І передаю слово Олексію Скворцову, фахівцю з мобілізації громад ПРО в Україні. Пана Михайла, пана Олега. Перш за все, хотів би привітати всіх учасників сьогоднішньої робочої зустрічі. Хотів нагадати, що в нас продовжує працювати такий діалоговий майданчик, як інструмент діалоговий, як обласна робоча група громадської безпеки та відновлення. І, в принципі, на 26, 27, 28 рік у нас заплановані певні активності. І в тому числі, я сподіваюся, що ми будемо більш тісніше співпрацювати з платформою незламності,
паном Володимиром і наше керівництво вже планує певні спільні заходи, можливо, навчальні сесії, якісь напрацювання документів. Тому сьогоднішня зустріч, вона як нагадування в тому числі про те, що ми продовжуємо працювати в Запорізькій області Романському. І у нас наразі в новій фазі проєкту все ж таки більша увага приділяється цільовим громадам, які є під контролем уряду України. І тут можливо запити релокованих громад, таких як Критопольський район, у 2015 році. Але я нагадую, що ми продовжуємо не тільки тверда складова, у нас є в проєктах, таких як закупівлі, ремонтні роботи, є у нас ще розвиток потенціалу. Дійсними. І відповідно грантові конкурси за різними напрямками, які будуть об'явлені в нашій програмі, вони також будуть запрошуватися громадські організації від наших громад, які представляють релоковані громади Запорізької області і знаходяться географічно зараз в Запоріжжі, Запорізькому районі. Я бажаю нам сьогоднішньої плідної співпраці, не буду затягувати час і, мабуть, далі пані модератор по пану Володимиру. Дякую велике. Зараз у нас ми переходимо к сесії номер 1, і у нас з вами буде оцінка регіональних ризиків стійкості та згуртованості. Ми це опитування робили в Запоріжжі разом десь в грудні, мені здається. Володимир зараз поділиться тими висновками, які вони зробили на основі цих досліджень. І я запрошую до слова пана Володимира Лопатія, співзасновника Національної платформи стійкості та згуртованості. Вам слово, пане Володимир. Дякую. А мене чутно, так? А хто буде управляти? Говоріть далі, будь ласка. Окей. Буквально пару слів я хочу сказати все-таки про фокус нашої уваги. Тобто Національна платформа стійкості один із два наших ключових пріоритетів. Це, власне кажучи, підтримка імплементації національної концепції стійкості, яка президента, і також сприяння формуванню екосистеми стійкості, тому що Україна і Запоріжжя, зокрема, дійсно має дуже унікальні практики і кейси стійкості, але ключове завдання, щоб це все запрацювало в режимі такої синергії, як на регіональному, так і національному рівні. І тому компонент оцінки ризиків, він передбачається в тому числі європейським механізмом цивільного захисту, до якого Україна приєдналася. І в 2025 році Європейський Союз вдогонку також прийняв свою стратегію готовності, тому є велика зацікавленість в українському досвіді, але ми не можемо говорити просто, знаєте, що у нас досвід, він повинен бути описаний, якось структурований і знайти цільову аудиторію. Власне, ми тільки що були в Брюсселі і просували цю ідею, що крім відбудови потрібні проекти технічної допомоги для органів влади, щоб підвищити їх спроможність самостійно проводити оцінку ризиків. А ми поки що взялися це просто зробити як пілот. І я хочу подякувати перш за все тим регіональним експертам, які долучились до цього, тому що сьогодні я представлю, власне кажучи, зеркало. Це не наші, так би мовити. Зараз я скажу. Наступний слайд, будь ласка. А можна нас? Так, окей. Значить, це вже друга хвиля цього нашого пілоту. Ми проводили в 2025 році. Це 5 прифронтових областей: Запоріжжя, Харківська, Миколаївська, Одеська, Херсонська. В цьому році ми отримали там підтримку. Ми долучаємо прикордонні області, підключаємо ще Дніпропетровськ, Центральну область, Вінницьку, Львівська, Чернівецька і Закарпатська також прикордонні, там є свої проблеми. Тому це така
велика достатня машина, 240 експертів сумарно регіональних. Наступний слайд. Вибачте, я прокоментую, тут не встигли перекласти, але я хотів. Тобто, як виглядає в цілому ця система? І де ми зараз знаходимося? Тобто, перш за все, це стійкість як стратегічний підхід, якщо він приймається державою і так далі. Далі національна модель стійкості. Ну, вона так чи інакше прописана в концепції президента. Ця модель передбачає проведення оцінки ризиків. На базі оцінки ризиків ми, власне кажучи, розробляємо програми реагування, і далі йде етап перевірка готовності. Тому що програми можна прийняти, але наскільки ми готові і наскільки все скоординовано, щоб ці програми реально запускались. І сьогодні наша робота відбувається, мені здається, не на пустому місці, тому що останні рішення на рівні президента і підготовка регіональних планів енергетичної стійкості, тобто це якби крок в правильному напрямку. Ми на наступний слайд. Ми в даному випадку просто акцентуємо увагу, що стійкість не зводиться тільки попередній. Стійкість не зводиться тільки до енергетичної стійкості, тому що завтра буде вода, післязавтра буде загроза транспортної ізоляції. Тому стійкість, ми її розглядаємо комплексно, 5 вимірів: соціальна згуртованість, людська безпека, інфраструктура життєзабезпечення, безперервність управління і інформаційна стійкість. Власне, по цим 5 вимірам у нас була підготовлена анкета із 63 питань. Можна наступний слайд. І ми попросили наших експертів в регіоні ризик з точки зору його впливу на стійкість і з точки зору його вірогідності. Ми використовуємо програми забезпечення компанії, яка є російського уряду, а Фінляндія країна ЄС по екосистемі стійкості. Тобто небагато країн в Європі, яких це як працює. І прописано протоколи реагування до рівня громад. От перший інструмент, який нам дуже допомагає, оцей діаграму, що ви бачите, правий верхній квадрат, ми його називаємо червоний квадрат. Тобто ми можемо зразу побачити, які ризики потрапляють в червоний квадрат. Тобто це ті ризики, які експерти оцінили як дуже значені для стійкості і вірогідність їх настання. Наступний слайд. Якщо подивитися, як виглядає Запоріжжя на фоні 5 регіонів, середня 30 із 63 в червоній зоні, у Запоріжжя 38 із 63. Ну, я поясню причину, тому що, безумовно, як тільки почав рухатись фронт, безпекові ризики, вони є базові, і вони впливають на весь комплекс цих ризиків і питань. Тому тут це не погано чи добре, це просто об'єктивна ситуація, яка є на сьогодні. Там є різні цікаві моменти по Харкову і по Одесі. Скажімо, в Одесі більше ризиків, ніж в Харкові. Очевидно, Харків вже просто адаптувався, можливо, більше. Наступний слайд. Далі. Крім того, що ми просили експертів оцінити по цій шкалі, ми просили їх коментувати дуже коротко, яка їхня мотивація, коли вони дають ту чи іншу оцінку. І по цим результатам ми отримали 2500 відповідей і вже були вимушені штучним інтелектом це обробляти, бо достатньо багато. І я думаю, що пан Дмитро Арбаджі, він якраз по цим коментарям пройдеться окремо. Тепер стосовно це перша десятка. Можемо побачити, що тут в цю десятку входять такі категорії, як довіра до політичних інститутів, економічна безпека, соціальний добробут і особиста безпека, і розподільчі
мережі. Ну, в цьому році, зрозуміло, після зими, перш за все, на перший план вийшли ризики з інфраструктури життєзабезпечення. Ні, це в самому кінці грудня. Але зрозуміло, що є після грудня ще відбулись певна ескалація і так далі. Пішли удари там по підстанціям, по об'єктам водним, наближення ПІВІ для Запоріжжя. Але сама структура, в принципі, вона залишається. Я хочу наголосити, що в 25-му році, коли стояли ключові виклики, це загроза багатоденного блекауту і каскадні наслідки і зростання кількості людей в складних життєвих обставинах. В принципі, це якби спрацювало, ну не криво. В Запоріжжі це було краще. Я впевнений, що можливо 25-й рік початку тенденція можливо зберігатися, але після того, як Запоріжжя пройшло зими, то ми маємо інші показники, тому що ми єдина область в Україні, яка не мала блекауту. Ми не мали ще це підкреслювати. Тобто технічно так не був, але не був 3 години. Тобто в рамках відключення 5 годин у всіх 3 години блекауту – це не блекаут. Це була історія, знаєте, 23 і 23 людей, тому ми можемо динаміку, звісно, коли буде наступне вивчення, бо якщо воно відбувалося саме в березні, було кілька місяців, ми могли бачити різницю по якимось, я не кажу за всі, але вони точно будуть всі. Я думаю, це побоювання людей не справдилися, тому що вони не знали, як влада готувалася. Оце дуже важливий момент. Підхід стійкість, він якраз передбачає, що не тільки що є плани і вони реалізовані, але все-таки є поінформованість. Тому що якщо люди не знають, тоді виникає поле і для ІПСО, і всього іншого. Але що закрити, коли люди знають, то і вороги знають. І тут таке питання. Окей. Я вважаю, що все-таки будь-яке питання воно може мати закриту частину і відкриту. Ну так, 80% точно можна комунікувати. І те, що Запоріжжя пройшло так зиму, це дійсно Київ може просто позаздрити, і це свідчить про те, що дійсно так чи інакше була проведена оцінка по загрозам і вразливостям для міста і області, і були реалізовані конкретні заходи. Важливо це представити дійсно, щоб це не було на рівні новин України, і цей кейс виносити як досвід, в тому числі для європейців. До речі, вони зараз також ще одну прийняли концепцію. Вони хоч повільно, але рухаються. Вони прийняли концепцію посилення стійкості східного флангу 9 країн. І для цих країн наш досвід безпосередньо вже має значення, і ми робимо ці пропозиції. Запропонували створити таку точку. В Україні немає точки, де відбувається комунікація, практична робота, передача нашого досвіду, тому що ми можемо давати додану вартість, ми можемо отримувати додаткові ресурси. Да, і в Європейській комісії позитивно сприйняли нашу пропозицію створити європейсько-український хаб, який, власне кажучи, зайнявся цим комплексом питань і був точкою комунікації. Що в цьому році ще з'явилося, безумовно, це ризики пов'язані з втратою водопостачання. Якщо раніше це було тільки для Миколаївської області, зараз це в цілому по 5 областям, ну і по Запоріжжю, оскільки це одна із цілей, яка зараз Росія переслідує. Дуже важливий зберігається цей момент, це кількість населених пунктів, в яких є ризик відсутності стабільної мережі українських операторів мобільного зв'язку, тому що в багатьох областях представники громад і так далі, вони вважали, що це питання чисто оператора, і питання буде вирішено. Але коли наступила ситуація з блекаутом, то вже ніяких генераторів не вистачало. А як не дивно, я хочу сказати, що зв'язок, доступ до інтернету в очах громадян – це один із ключових показників, тому що вони інакше втрачають, у них відчуття, що вони кинуті.
Тому влада, наприклад, там 24/7 намагається перш за все вирішити ці тверді питання, але я звертаю увагу, що це теж дуже важливо. Ну і ризик високий, який зараз, я думаю, піднявся для Запоріжжя, Запорізької області, це відток капіталу через погіршення умов для роботи бізнесу. Мається на увазі, перш за все, безпекові умови. От, і, на жаль, зберігається, ну, вони скорельовані. Це зростання кількості людей, що перебувають у складних життєвих обставинах. Наступний слайд. Це просто для порівняння, як змінилася структура 25-26 рік. Червоним права колонка, червоний це ті ризики, які от вийшли в цю десятку, їх не було. Не було ризик руйнування дамб, мостів і шляхопроводів. Це як компонент, який впливає на ризик транспортної ізоляції окремих районів або громад. Ну і от про воду я вже казав. Ризик мінної небезпеки, ну це такий дуже узагальнений показник. Насправді безпекові ризики вони ширші. Я думаю, що ми, формуючи реєстр ризиків, ми будемо їх розширяти, але не хотіли вже цей опитувальник робити безкінечним. Далі, будь ласка. Наступний слайд. Якщо взяти по категоріям, це просто коротко, тобто все одно, те, що я казав, безпека і антикризова готовність – це найбільше в червоному квадраті з 12-14, інфраструктура життєзабезпечення 10 з 10, і достатньо високі от питання по згуртованості, вертикальна, горизонтальна згуртованість, будемо говорити далі окремо. Наступний слайд. Тут уже по категоріям транспортні, розподільчі мережі і телекомунікації. Попередній слайд я говорив про десятку. Ну, безумовно, щоб інфраструктура війшла в десятку, можливо, тут ще є якісь додаткові ризики, які туди не входили, не війшли в десятку, але ось враховуючи 38, да, ну, дуже важливий це ризик втрати залізничного сполучення обласних центрів, він буде зберігатися, я думаю, на протязі всього 26-го року, і він потребує особливої уваги. Наступний слайд. Це коментарі, тому я пропускаю, пан Петро буде більш детально. Наступний слайд. Довіра до політичних інститутів. Ну, от тут так чи інакше спрацьовує загальна втома. Існує певна ієрархія, ну, така структура стандартна в цілому по Україні. Більшість спочатку йде недовіра до центральних органів, типу парламент, Верховна Рада, Кабмін, президент, потім недовіра до обласний центр і громади. Для Запоріжжя, на що хочу звернути увагу, не в червоній зоні, але все-таки достатньо високо піднявся ризик довіри до національної поліції, але дивлячись на те, що працюють ці спільна група і так далі, я думаю, що взаємодія і комунікація національної поліції з громадами, з громадянами – це якби те, що буде впливати і знижувати. Наступний слайд. Далі. Горизонтальна згуртованість. Вона у нас там має багато показників і стосується міжетнічних конфліктів, міжконфесійних, ідентичностей і таке інше. Слава Богу, ці показники не знаходяться сьогодні в червоній зоні, як мінімум вони десь трошечки відійшли на задній план, але безумовно ці фактори залишаються, оскільки вони вразливі з точки зору їх розкручування через інформаційно-пропагандистські кампанії з боку Росії. Єдиний ризик, який зараз посилюється, знову ж таки, це не тільки особливість для Запоріжжя, це зниження горизонтальної згуртованості внаслідок недовіри між учасниками бойових дій і неучасниками. Наступний слайд.
І довіра до політичних інститутів в Україні, ми ж в Україні. Треба розуміти, що навіть коли ми допомагаємо якимось вразливим групам, воно не дає такого ефекту, якщо ця допомога не реалізується по механізму залучення, співучасті в цьому. Да? Тобто, коли на 80 там, гривень, 20 гривень вкладає громада або представники вулиці і так далі, вони зовсім по-іншому ставляться до того, що було зроблено, і до його збереження. Тому механізм залучення, механізм дорадчої демократії – це якби варіант, який дозволить привести у відповідність уявлення суспільної думки про те, що робиться реально, і про те, як це сприймається суспільною думкою. Наступний останній я закінчую. Економічна безпека, соціальний добробут. Я знаю, що в Запоріжжі багато робиться, тобто підтримка малого середнього бізнесу, мікрокредити для підтримки самозайнятості, це теж дуже важливо. Самозайнятість в умовах розбитості і відсутності роботи – це дуже важливо. Страхування бізнесу від воєнних ризиків. Окремий напрямок, не дивлячись на те, що в Запоріжжі було дуже багато зроблено по децентралізованій електротеплогенерації, питання все одно залишається. Об'єднання зусиль бізнесу, місцевого самоврядування або створення децентралізованих джерел генерації. Я думаю, що це перспектива і це якби українська додана вартість для в тому числі європейців. Мобільні хаби стійкості є такий досвід, не знаю, як в Запоріжжі, тобто те, що було раніше для ЦНАПів, зараз, можливо, це є пропозиція робити це більш комплексно, коли надають психологічну допомогу, і можливо, в тому числі і елементи телемедицини для тих громад, де недоступно. І окрема інформаційна стійкість, інформаційна відкритість. Ну, те, що я казав про загрози інформаційної окупації. Ну, по-перше, треба мати якусь реальну картинку, що відбувається в регіоні і на рівні громад, оскільки проникнення йде на рівні соціальних мереж. Ну, регіональний центр моніторингу і реагування на інформаційно-психологічні операції, тут кожна громада не справиться. Хоча, до речі, у нас вже є зроблені спеціальні додатки, які дозволяють оцінити присутність ботів в соціальних мережах на рівні громади навіть. Тобто на форум стійкості українських міст у Львові ми були співорганізаторами цього заходу, там айтішники представили ці технології, тобто вони є. Ну і треба якимось чином все-таки синергія проукраїнських блогерів в регіоні. Коаліція проукраїнських блогерів, ну якби влада теж повинна звернути на них більше уваги, можливо надати їм додаткової інформації, яка не є там чутлива в питаннях безпеки, тому що проукраїнські блогери, вони так чи інакше є бар'єром в цьому. Не завжди державні структури можуть забезпечити таку відвідуваність своїх ресурсів і оперативність. Ну, на цьому все у мене. Дякую за увагу. Я готовий відповісти на питання. Презентація через нашого регіонального координатора. Ну, чат робочої групи я надішлю, а якщо хтось хоче теж отримати, хто запрошує, можна до Дмитра, або можна... Хочу сказати, що ми показали вам достатньо невелику тільки частину того, що є, тому що воно фактично існує як база даних. Ну, я кажу, 2500 коментарів – це безцінна інформація. Інформація від робочих. Так. Дякую, пане Ми Володимире. відкриті до співпраці. Дякую, пане Володимире. Я думаю, може зараз, якщо є запитання, час задати, чи наприкінці, як краще? Наприкінці? Я просто хотів, Якщо є готовність, питання, я просто коментар хотів дати, що отакі дослідження, вони дійсно
є як середньо підтвердження необхідності долучення певних ресурсів для підсилення цієї співславності шляхом співпраці з міжнародними дорами. І, як правильно сказав пан Володимир, дуже важливо, щоб участь була двостороння, трьохстороння, багатостороння. Має бути партнерство, має бути синергія і відповідно будуть результати професійної самої стійкості. А Запорізька громада, Запорізька область, вони дійсно на сьогоднішній день це як форпост, який показує стійкість в умовах дуже наближених до лінії бойового зв'язку. Дякую, пане Володимире, за вашу. Дякую, пане Олексій, за ваш коментар. Хтось щось хоче додати? Чи будемо рухатися далі? Ну що, рухаємося далі. Смотрите, якщо вдруг у вас буде запитання, ми можемо завжди до цього повернутися. Добре? І у нас зараз з вами переходимо до другої сесії обговорення результатів оцінки ризиків із залученими експертами, узагальнення експертних відгуків, коментарів та пропозицій. І зараз я хочу надати слово Дмитру Арабаджиєву, регіональному координатору Національної платформи стійкості і згуртованості по Запорізькій області. Дякую, Олю. Я хотів би подякувати всім експертам, які брали участь у наших дослідженнях і в 2024 і 2025 році у грудні. Переважна більшість це члени мережі робочих груп з громадської безпеки та соціальної структурованості. Тому дякую за співпрацю. Це також працівники ДСНС, Нацполіції, це наші представники наших громад, органів управління, це також громадськість, це Рада відновлення Запоріжжя. Дякую також Тетяна Джавтарова, Тетяна Оскобойкова за експертне долучення. І це науковці. Це науковці Запорізького національного університету, Запорізької політехніки, тобто наших вузів. Чому цінність от саме аналізу коментарів на їх питання? Тут експерти розвернулися. Тобто їх тут нічого не стримувало, і вони, враховуючи анонімний характер цих коментарів, і те, що вони будуть використані у загальному вигляді, вони скрили оті латентні стандартизовані і коментарів. Можна виділити декілька ключових ризиків. Ризики пов'язані з кризою ідентичності та соціальної згуртованості. Тобто, вибачте, тут експерти фіксують наявність внутрішніх поділів в суспільстві. Саме цих поділів приїхали, тобто ВПО або місцеві, воювали, воюють, не воюють, хто перебуває в тилу. Та формувати відчуття відчуження. Додатковим чинником також є вплив наративів істот через родинні зв'язки, що може поступово трансформувати ідентичність та послаблювати довіру до держави. Ну, буває так, коли родичі з істот намагаються транслювати картину такого псевдодержави суцільного благоденствия, і казати, як там є класний, які там є пенсії і так далі. І це також може бути складовою ризиків. Це зазначають експерти, бо ми, запоріжці, маємо багато родичів, знайомих, друзів, які залишилися на фронт і певні комунікації з ними. Друге, це переважна більшість експертів зазначає це накопичення соціально-психологічної напруги. По суті, скажу, це дійсно так, і практично в усіх блоках експерти відзначають ефект втоми
від війни, зростання тривожності, поширення ПТСР, емоційне вигорання населення та окремих професійних груп, які більшою мірою раннього відновлення, займаються раннім відновленням з категоріями населення, такими як ВПО, люди, які евакуювалися з фронтових громад, іншими групами. І це також може мати прямий вплив на зниження громадської активності, волонтерства, загальної мобілізаційної спроможності суспільства, тобто емоційна, емоційна, соціально-психологічна вплив. Третє – це ризики поствоєнної трансформації. Багато експертів в своїх коментарях до відкритих питань зазначають, що завершення війни або навіть перемир'я несе власний дуже серйозний пакет загроз, які ми навіть і не уявляємо, що зіткнемося. Це повернення військових, повернення мігрантів, це різний досвід війни, це досвід окупації. І це може стати основою для конфліктів, як політичних, так і побутових. Також дуже часто експертами піднімають колаборацію. Четверте, це те, що казав Володимир, тобто експерти звертають увагу на низку системних проблем, як недовіра до політичних інституцій і очікування політичної консолідації. У органах влади це ризики надмірної централізації через військові адміністрації, це недовіра до судової системи та правоохоронних органів, зокрема через сприйняття їх як політично залежних та корумпованих. І окремо варто виділити специфічний феномен, але можемо як тенденцію його зазначити, це перенесення недовіри до ТЦК на цілому на Збройні Сили, що створює також ризик ерозії довіри до ключового інституту безпеки, тобто до нашого, на жаль. П'яте – це інформаційні та комунікаційні розриви. Жителі регіону відчувають недостатню представленість Запорізької області у національному інформаційному просторі. Порушення суспільства на вузькі групи, ветеранські, молодіжні, ВПО, професійні спільноти без цілісного бачення розвитку регіону. До колективної дії. Це зумовлено і нашим досвідом Запорізької області, де у нас традиційно, скажімо, відсутні були потужні такі асоціації, об'єднання, міжсекторальні якісь угрупування. Зараз створюють асоціацію громадських організацій, але це зараз дуже багато часу було втрачено, і експерти також на цьому акцентують увагу, що війна актуалізує цю розпорошеність. Загальні висновки щодо мого блоку оцих коментарів експертів. Перше, це те, що суспільна стійкість регіону сьогодні визначається не лише безпековими факторами, а передусім соціально-психологічними та
та ідентифікаційними процесами. Тут, користуючись тим, що є у нас представники влади, і я знаю, що є план стійкості, який затверджений на рівні уряду, план стійкості Запорізької області, і він переважений на інфраструктурних безпекових питаннях. Так от наші експерти зауважили на тому, що інші ризики, вони також важливі, і їх також потрібно, мабуть, якимось чином враховувати при складанні планів стійкості, в тому числі області. Тому наші рекомендації ми передамо, а ви вже там подумайте, що з ними робити. Друге, може це буде окремий план, може буде окремий план, скажімо, інфраструктурної стійкості, да, а окремо буде план суспільної стійкості. От. Він також має право на існування. І друге, це ключовими ризиками є не тільки відкриті конфлікти, скільки латентна напруга, яка є у суспільстві, недовіра та поступова ерозія сортованості. Третє, це те, що поствоєнний період потенційно несе не менші виклики, ніж сам період активної фази війни. Четверте, це те, що інституційна довіра та ефективна комунікація держави з регіоном є критичними для підтримання. П'яте, те, що потребує посилення політики соціальної інтеграції та роботи з колективним травмами. Я на цьому хотів би передати слово своїй колежанці Тетяні Сергієнко, яка... Дня. Тож я сьогодні представлю другий блок коментарів до відкритих питань. Як вже зазначили, в межах аналізу використано ключові ризиків, я саме представлю загальні дані щодо економічної, соціальної, безпекової, інфраструктурної і інституційної ситуації в регіоні. Тож, щодо ризиків економічної безпеки, то експерти зазначають, що економіка регіону вона перебуває під впливом різноманітних довготривалих проблем. І до ключових ризиків вони відносять недостатньо сформовані привабливих умов для ведення бізнесу та залучення інвестицій, розрив між офіційно встановленими соціально-економічними стандартами та фактичною економікою, підвищення податкового навантаження, ризики втрати трудових ресурсів і потенційне прискорення інфляційних процесів. Щодо наступного групи ризиків, це соціально-демографічні. І експерти зазначають, що в регіоні зберігаються негативні тенденції демографічні, які ускладнюють відновлення населення трудових ресурсів. До ключових вони відносять відток молоді, працездатного населення, також міграція, скажімо, так, в регіоні або взагалі за кордон. Далі це прискорене старіння населення, формування гендерних дисбалансів, зростання кількості роз'єднаних сімей, підвищення навантаження на систему соціального захисту через зростання частки, як ви зазначалися, внутрішньо переміщених осіб, осіб похилого віку чи осіб з інвалідністю, зниження рівня народжуваності через нестабільність. І окремим фактором експерти зазначають, я так бачу, що воно фіксується в різних блоках, так, зниження психологічної стійкості населення, вигорання, воно перебуває саме
Це по системі охорони здоров'я, то експерти зазначають, що медична система регіону вона функціонує в умовах ресурсного і кадрового дефіциту. До основних ризиків вони відносять вигорання відтік медичного персоналу, недостатній доступ до спеціалізованої або реабілітаційної допомоги, зростання викликів посттравматичних стресових розладів серед цивільного населення, в тому числі і серед дітей і внутрішньопереміщених осіб, обмежена спроможність системи психічного здоров'я, перенавантаження медичної інфраструктури, дефіцит кадрового забезпечення через міграцію або мобілізаційні процеси. Щодо ризиків транспортної і логістичної системи, то експерти зазначають, що транспортна інфраструктура регіону є критично залежною від безпекової ситуації. І до ключових ризиків вони відносять обмеження руху через блокпости і безпекові заходи, перебої у роботі громадського транспорту, дефіцит пального, ризики транспортного колапсу, ускладнення логістичних постачань товарів, медикаментів та гуманітарної допомоги. Щодо ризику інфраструктури і енергетичної системи, то тут таке акцентують увагу на тому, що відбуваються системні пошкодження об'єктів енергетики, водопостачання комунальної інфраструктури, недостатність резервних джерел живлення, ризики тривалих перебоїв і обмеження можливості швидкого відновлення. Але це було так, нагадаємо, в грудні проводились опитування, бачимо, як ми пережили зиму, про це вже сьогодні на цьому акцентували увагу. Щодо ризику телекомунікаційних та інформаційної безпеки, то опять-таки інформаційний простір регіону є вразливим до зовнішніх впливів і деструктивних інформаційних компаній. Тобто виділяють експерти такі ризики, як кібератака і телекомунікаційні мережі, так, поширення дезінформації, інформаційних втрат через блокаути, зниження рівня довіри до офіційних джерел інформації і поширення панічних настроїв через неперевірені повідомлення. Щодо ризиків управління і інституційної стійкості, то опять-таки експерти зазначають, що в нас є дисбаланс між військовою адміністрацією та органами місцевого самоврядування, кадровий дефіцит у системі державного управління, ризики непрозорого розподілу гуманітарної допомоги, погіршення комунікації між регіональною владою і громадою, зниження ефективності управлінських рішень в умовах кризи. Тобто інституційне середовище характеризується зниженням ефективності та координації та управлінських процесів. І остання група ризиків – це ризики антикризової готовності населення до кризових ситуацій. Цей ризик залишається недостатнім, так? Тобто є певні проблеми, на яких акцентують експерти. Це обмежене інформування населення щодо алгоритмів дій у надзвичайних ситуаціях, недостатній рівень забезпечення засобами індивідуального захисту, відповідність, відсутність системної підготовки з цивільного захисту до першої допомоги і нестача навчальних програм, ресурсів та організаційних механізмів для підготовки населення. Тож, за результатами другого блоку ми можемо таку невеличку висновочку зробити, що комплексний аналіз відповіді свідчить про те, що Запорізька область вона функціонує таки в умовах багаторівневої системної кризи суспільної стійкості. І опять-таки загалом відкриті відповіді респондентів, експертів, так, вони підтверджують наявність системних ризиків, які виходять за межі окремих секторів і потребують комплексного міжсекторального підходу до їх подолання. Ну так, коротко по другому блоку. Дякую, Тетяно. Я трошки продовжу. Окрім цих коментарів до відкритих питань експертів, ще були коментарі експертів до впливів ризиків. Тобто ми ще намагалися визначити, наскільки той чи інший ризик буде мати серйозні наслідки для регіону. І тут на підставі узагальнення коротенько дуже цих от коментарів можна виділити 4 ключові напрями впливу цих ризиків. Перше – це, звичайно, безпеково-гуманітарний, тобто найбільш критичними вважають ризики, які пов'язані з наближенням фронту, можливістю подальшої окупації, масовою евакуацією та руйнуванням інфраструктури. І вплив саме цих ризиків він оцінюється як системний, тобто люди сприймають порушення логістики як таке, що одразу
впливає на доступ і до інших сервісів медицини, води, транспорту, базових послуг. Тобто мова йде у цьому випадку в безпеково-гуманітарному напряму про каскадну втрату функціональності регіону. І цього експерти бояться більше за все і коментують більше за все. Другий вплив або напрям впливу – це інституційний. Тобто коментарі експертів часто показують, рівень довіри до влади є критичним фактором стійкості. Падіння довіри до державних і місцевих інституцій, до судової чи правоохоронної системи, органів. Експерти прямо пов'язують із ризиком дестабілізації, зростання внутрішніх конфліктів та зниження готовності суспільства до взаємодії з владою. Особливо такою чутливою виявилася для експертів тема корупції у сфері безпеки, у сфері оборони, у сфері правоохоронних. Третій напрямок впливу ризиків, який виділили експерти, які вони коментували, це соціальні. Експерти фіксують ризики зниження згуртованості через недовіру між різними групами. Ну, знову ж таки, це переплітається, воно співзвучно з тим, що я вже казав у першому році, коли коментували відкрите питання. Тобто недовіра між різними групами, місцевими тим, хто виїхав, ветеранами, цивільними, різними спільнотами. Це створює умови для соціальної поляризації, особливо у післявоєнний період. Четвертий напрям впливу – це інформаційний, виділяють експерти. Тобто йдеться про фрагментацію інформаційного простору, про інформаційну ізоляцію окремих громад у зв'язку з їх профронтовим статусом. Ми знаємо, що в ті громади проводиться евакуація, там вже зі зв'язком з інтернетом проблеми. Та вплив пропаганди. Такі ризики підривають довіру, послаблюють ідентичність і ускладнюють адекватне реагування на загрози. З цього можна зробити такі висновки. Перше, те, що найбільший вплив мають саме ці комплексні, каскадні ризики, які одночасно зачіпають безпеку, інфраструктуру і гуманітарну сферу. По-друге, те, що довіра до інституцій є ключовим елементом суспільної стійкості, в першу чергу до політичних і безпекових інституцій. По-третє, це те, що соціальна згуртованість та інформаційна єдність мають не менше значення, ніж військові фактори. Тетяна, будете щось додавати? Коротенько. Так, давайте ще додам, що до оцінки ймовірності настання цих ризиків також поділили їх на 4 блоки тематичних напрямків. Перший – це безпека та територіальні ризики. Ця група ризиків, вона є з найвищим ступенем ймовірності, що безпосередньо залежить від динаміки та бойових дій, наближення Запорізького регіону до лінії фронту. Щодо ризику тимчасової окупації, про який говорили і виділяють експерти, він оцінюється як ймовірний та дуже ймовірний. Тобто респонденти вказують на активне просування ворогу, втрату території і наближення лінії фронту, що ставить саме питання про обороздатність регіону. Щодо ризику масової евакуації, то він доволі високий. Евакуація з прифронтових громад вже триває, і інтенсивність прямо залежить від погіршення безпекової ситуації. Щодо ризику транспортної ізоляції інфраструктури, він оцінюється як ймовірний, тобто посилення обстрілів, логістичних об'єктів, руйнування шляхів, запровадження обмежень вже призводять до закриття, ми бачимо, руху так, Укрзалізниці. Це є безпосередньо, про що ми говорили в грудні, вже сьогодні ми з цим стикаємося. Щодо ризику двохвітної води, то опять-таки цей ризик оцінюється як ймовірний, тобто ситуація нестабільна і залежить від атак на критичну інфраструктуру. Щодо другого блоку, це в нас управління та довіри до влади. Сьогодні про це також говорили, і експерти акцентують увагу саме на щодо ймовірності так настання цього ризику, і ключовим моментом є саме низький рівень довіри до державних інституцій. Довіра до центральної влади, ризик водіння довіри оцінюється як ймовірний або такий вже, як реалізувався, тобто нижче падати вже нікуди. Основним фактором є корупційні скандали, професійна некомпетентність та відчуття відірваності центральної влади від проблем регіону.
Щодо ризику довіри до голів громади, то тут ситуація доволі неоднорідна. У малих громадах довіра вища через безпосередню близькість до людей, і ризик падіння довіри пов'язаний з корупційними справами, низькою управлінською ефективністю і нерівномірним розподілом ресурсів. Щодо ризику відпливу кадрів з публічної служби, то він оцінюється як ймовірний і навіть дуже ймовірний. Тобто система виснажена, спостерігається таке високе навантаження, професійне вигорання і доволі низька мотивація. Щодо третього блоку соціальної згуртованості громадянського суспільства, то ризик в цій сфері має такі, як би то мовити, ознаки поступової деградації соціальних зв'язків. Ризик соціальної згуртованості говорить про те, що, як зазначав Дмитро Юрійович, тобто ризик оцінюється доволі високий через зростання конфліктів між різними групами населення: військові, цивільні, внутрішньо переміщені особи, місцеві, ті, хто виїхав, хто залишився. Тобто основними причинами є моральні оцінки, так? Є економічна нерівність, страх перед невідомим майбутнім. Щодо ризику громадянського суспільства, то опять-таки він демонструє стійкість. Проте існує ризик ослаблення корупції через некоординацію, через конкуренцію, так, за донорські ресурси, прав, опять-таки, тому спільних стратегій. Щодо ризику складних життєвих обставин, збільшення людей, то цей ризик дуже високий, дуже ймовірність висока через зростання кількості людей, які зумовлені саме травматизацією, втратою житла, зростанням кількості ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, саме на фоні загальної економічної нестабільності. Щодо ризику соціальної ізоляції, то опять-таки експерти зазначають на те, що є відсутня підтримка для військових, які повертаються, і цей ризик вони зазначають як доволі критичний, так, як критичним фактором. Це питання не лише медичне, а й соціально-політичне, і якщо держава опять-таки не зможе забезпечити їхню адаптацію, це стане новим потужним фактором соціальної напруги. І четвертий блок – це в нас інформаційний простір. Також це вже про це говорила, акцентувала на цьому увагу. Тобто експерти зазначають, що ризик оцінюється як ймовірний, і основним фактором є технічна вразливість мереж. Щодо інформаційних бульбашок, також це доволі повірний ризик, хоча критична інформація, вона поширюється доволі швидко, вона має такі локальні, соціальні теми, але часто залишається в доволі вузьких колах. І на цьому акцентують увагу експерти, що також поєднується з ментальною втомою, і це приводить до обмеженості сприйняття інформації. Також окремим, скажімо так, пунктом експерти зазначають, що вони виділяють, чи висловлюють, скажімо так, сумнів щодо ефективності загальнонаціонального інформаційного дискурсу. Це також сьогодні вже говорили. І це створює запит на локальні, більш прикладні новини. Тобто фрагментація інфопростору, вона є не лише технічною проблемою, а й наслідком відірваності офіційного наративу від реалій тих подій, які відбуваються в прикордонному регіоні. Ну і загальний висновок, який ми можемо зробити по цим 4 блокам, це те, що опять-таки експерти наголошують, що Запорізька область вона перебуває в стані високої напруги. Основною загрозою, на яку акцентують увагу експерти, є все ж таки наближення до лінії фронту. І ми бачимо, порівнюючи ситуацію з груднем 25 року і на квітень 26-го, на Запорізький напрямок все ж таки залишається так, одним з найгарячіших у війні, і тривалі бойові дії, і масштабні обстріли, спроби просування, тобто все це впливає на негативні сценарії, вплив кадру, руйнування інфраструктури, і в очах населення втрачає, скажімо так, здатність ефективно реагувати на ці виклики воєнного часу. І як же ж мінімізувати, експерти радять все ж таки перейти від реактивного управління до проактивного через створення умов для консолідації зусиль влади, громадянського сектору, мешканців саме навколо локальних стратегій, які вживання заходів щодо безпеки. Це коротенько
Дякую, пані Тетяна, за таку доповідь. Але знаєте, я вас слухаю там про лінію фронту, і я ще недавно бачила відео, яке зробили на протязі року. Пропагандисти кажуть, що ми взяли Молотокмачку. І знаєте, місяць змінюється, а Молотокмачка досі тримає фронт. Тому я навіть замислилася зробити собі мерч Молотокмачка, тому що зараз на протязі року там щось відбувається, якесь маленьке поселення тримає цей фронт вже більше року. Тому у нас є такі Молотокмачка, це символ Запорізької області. Дякую вам велике. І якщо є запитання, ми можемо зараз по цьому блоку чи переходимо к іншому. Ну, да. Аня, достанете ли тебе принести? Ні, у нас ще є в зумі, давайте будемо, я дам. У мене питання до другого блоку. Я собі зафіксувала, можливо, неправильно. Там у вас було сказано, що обмежене інформування щодо надзвичайних ситуацій. Щось було про надзвичайні ситуації, про інформування. Мені просто цікаво, чого не вистачає, якщо взагалі є інформація про це в опитуванні, і якими джерелами інформації користуються безпосередньо респонденти, якщо також це питання задавалося. Дякую за запитання. Інформації не було. Ми обробляли під загальними дебати, які були представлені. А джерела інформації, які використовувалися респонденти, також немає інформації. Розумію. Це їх думка, це їх власне бачення, це коментарі. Просто буває таке, що коли є джерела інформації, якими вони користуються, і відповідні служби можуть просто звернути увагу на ці джерела. Просто якби ви робили цей зріз, було б корисно. Тому дякую. Зі свого боку я можу коментар додати. Наприклад, я вже перестала чути ці тривоги. Якщо відверто, я іноді там щось у нас працює. Ну, це може звичка ще, Ань. Ми можемо звикати до якихось речей, які просто вже не помічаєш. А може люди це відмічають. Але фокус на щось, щось змінилось, люди можуть не бачити і казати, що цього не буває. Там така історія. Це як у мене. У мене діти дорослі, я дитячі магазини взагалі не бачу. Взагалі. Мені кажуть, там дитячі, щось я так здивуюсь, є. Це, я думаю, що працюю вибіркові якісь речі. Я просто пам'ятаю, коли перші були, прям так шаталися, а зараз фоново щось, на жаль, звичка якась. Тут ще знаєте, що може бути, коли там спілкуєшся з людьми, вони кажуть, ой, ти знаєш, там у нас в Чорнобилі щось там зарвалося. Тобто вони читають якусь новину, тобто це ІПСО, і вони думають, що це правда, і потім скаржаться на те, що влада щось від них приховала. А влада, вона ж не може на всі факти ІПСО реагувати, так, як хотілося б нашому населенню. Тобто вони думають, в них складається така думка, що щось відбувається, але від них ця інформація приховується. Так, це теж може бути, що мені ті читають. Я дуже часто запитую, знаєте, коли ти спілкуєшся з іншими людьми, і я перше, що запитую, де ви інформацію берете. І дуже, на жаль, з телеграмів якихось каналів, як Труха там чи щось, я кажу, говорю, навіщо ви берете, якщо можна брати офіційні сторінки, навіть тільки, якщо зручно в телеграмі, є сторінки офіційні і ЗОВА, і голови, і є мер, і міської ради, тобі ж можна, але чомусь обирають. Дякую за цю дискусію, і я думаю, що ми можемо переходити в наступний блок, але ми можемо потім ще повернутися до дискусії. І у нас третя сесія, вже досвід Запорізької області в сфері раннього відновлення енергостійкості та співпраці з міжнародними організаціями. І зараз за слово я приглашаю Віктора Бондаренка, начальника відділу енергетичного планування та інвестицій Департаменту економічного розвитку Запорізької міської ради. Добрий день. Хотів би розпочати з того, що традиційно в Запорізькій області вироблялася більше третини всієї електроенергії України. Тобто Запорізька область це була основа, в принципі, енергетики України, тому що у нас знаходилась найбільша атомна електростанція, теплова електростанція, гідроелектростанція традиційна, яка
от є на слайді, і наразі це для багатьох є символ нашого міста, як саме от, ця генеруюча, і, ну, і, в принципі, безпосередньо зараз ми всі розуміємо, що це одна з основних проблем щодо сфери енергетики, саме енергетичного забезпечення роботи наших об'єктів. Ну, для нас це в першу чергу це соціально значені об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, тобто об'єкти бюджетної сфери. Тому на цьому слайді ми вже бачимо обладнання, яке безпосередньо встановлено на таких об'єктах. Це в тому числі як екогенераційні газові установки, це сонячні електростанції, які зараз вже встановлені, працюють в тому числі на багатьох об'єктах бюджетної сфери. Це можуть бути і дизельні генератори, звісно, великої дуже потужності. Це проекти, які продовжуються в місті Запоріжжя по комплексній модернізації об'єктів бюджетної сфери. Це ті самі індивідуальні теплові пункти, ну тобто дуже багато об'єктів, які надалі продовжують забезпечувати саме енергетичну стійкість, енергетичну безпеку саме міста Запоріжжя. І в цьому плані ми хотіли б черговий раз подякувати нашим міжнародним партнерам, які надалі надають нам дуже велику підтримку, допомогу для того, щоб можна було і надалі забезпечувати дійсно безперебійне постачання енергетичних ресурсів. Наступний слайд, будь ласка. Послухавши колег, трошки зрозумів, що, мабуть, варто переформувати доповідь, тому що от в сфері саме факторів безпеки, в тому числі енергетичної безпеки, мабуть, для багатьох громад є в тому числі важливою і фінансова безпека, незважаючи на багатосторонню підтримку, дуже велику підтримку дуже багатьох наразі громад. І хотів би звернути ще увагу, що в будь-якому випадку не варто відступати від своїх планів, які були у громад. Тобто, ви бачите на слайді свого часу, завдяки проєкту міжнародної технічної допомоги ЮНІСЕФ безпосередньо був розроблений план сталого енергетичного розвитку міста Запоріжжя, який був успішно виконаний до 2020 року в рамках європейської ініціативи «Угода миру». Так само наразі є муніципальний енергетичний план, розроблений для Запорізької міської територіальної громади до 2030 року. В рамках цього плану теж дуже багато передбачено різноманітних заходів, але сьогодні казали щодо фактору, щодо відпливу людей з органів державної влади, тобто це важливий дуже фактор, тобто саме людська складова, як в принципі і фінансова складова, які надають можливість підготовки та впровадження відповідних проєктів у будь-якій сфері. Ми розуміємо, що можна писати багато планів, може бути багато ідей, але в будь-якому випадку остаточно необхідно їх впроваджувати, саме впроваджувати проєкти і програми для того, щоб забезпечити стабільність роботи будь-якої інфраструктури. У нас був успішний досвід свого часу співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Крім того, ви бачите на слайді, є дуже багато проєктів, які після 2022 року не закрилися. Вони продовжують активно впроваджувати. Це проєкти Європейського інвестиційного банку, це проєкт установи для відбудови КФ, це Державний банк розвитку Німеччини. Це наші дуже гарні партнери НЕФО, тобто це взагалі асоціація декількох країн, яка допомагає надає підтримку для підготовки та впровадження відповідних інфраструктурних саме проєктів. І ми бачимо, що у нас є успішний не лише досвід, а і продовження співпраці з такими великими міжнародними фінансовими організаціями, тому що грантові проєкти та програми – це саме, щоб навчити громаду, щоб показати приклад, як можна в подальшому готувати та впроваджувати масштабні саме інфраструктурні проєкти. Тому співпраця з міжнародною фінансовою організацією вона наразі дійсно дуже важливою. Це значний ресурс, допомога і можливість реалізації саме таких проєктів. Як ви бачите, в Європейському інвестиційному банку, крім комплексної модернізації, є такі ще напрямки, які сьогодні звучали. Це оновлення рухомого складу транспорту, тому що ми розуміємо, що це теж дуже важлива складова. І сьогодні я декілька разів чув, саме лівобережжя, правобережжя, можливість дійсно комунікації, можливість роботи саме транспортної сфери. І крім того, я згадував, якраз в цьому місяці було завершено дуже успішний проєкт реконструкції мереж довгішнього освітлення
Завдяки нашим партнерам вдалося зробити модернізацію вуличного освітлення на 13 вулицях міста Запоріжжя. Ну і крім того, отримати дуже значний ефект в подальшому для громади, економії саме коштів бюджета міста громади на саме паливно-енергетичні ресурси. Те, що стосується надзвичайної програми відновлення України, програми відновлення, ну і наразі є програма відновлення України 3, також є дуже багато цікавих об'єктів, проєктів, дуже значимих для нашої громади, і це також дуже значний ресурс за підтримки, в тому числі саме наших міжнародних партнерів. Наступний слайд, будь ласка. Хотів би також дуже багато чув звернути увагу на інформаційну складову і комунікацію, і взагалі залученість безпосередньо всіх стейкхолдерів, тобто всіх учасників будь-якого процесу. В даному випадку тут приклад саме проведення щорічного днів сталої енергії. Вони як продовжувались, так і продовжуються наразі в місті Запоріжжя. Планується вже відносно найближчим часом новий етап реалізації цього проєкту. Це саме в рамках європейської ініціативи «Угода мирів», коли місто Запоріжжя, приєднавшись, взяло на себе зобов'язання проводити щоріч такі дні сталої енергії в місті Запоріжжя. Тут є приклади дуже багатьох років, навіть тут є банер, як приклад на слайді, я привів ці дні сталої енергії у Запоріжжі 2015 року. Тобто це зазвичай декілька днів, декілька таких цікавих заходів, які дозволяють залучати комунальні підприємства, залучати заклади вищої освіти, залучати школи, дошкільну освіту. Тобто саме всі верстви населення, які можуть бути залучені щодо сфери енергоефективності, сфери відновлених джерел енергії. І тому дуже багато таких заходів вони проходили завжди там, в тому числі як екскурсійні програми, на комунальні підприємства, на різноманітні об'єкти, в тому числі, приклад як реалізації там в сфері сонячної енергетики. Або навіть от є одна з фото, це свого часу в полі міської ради безпосередньо було проведено таку виставку за участю саме компаній місцевих, які працюють безпосередньо в сфері енергоефективності. Також дуже важливим для нас є участь у міжнародних проєктах, програмах і заходах. І ви бачите, що от тут спільно з торгово-промисловою палатою щорічно проводиться екологічний форум, екофорум. Зокрема, от саме в 2021 році восени було проведено тематичний екологічний форум, це Європейський зелений курс через локаційні ініціативи. Тому що в будь-якому випадку нам не потрібно забувати, що є зобов'язання України щодо вступу до Євросоюзу. І відповідно стандарти та норми наразі, якщо є можливість виконувати, впроваджувати, реалізовувати, і відповідно приводити нормативно-правові акти до стандартів країн Європейського Союзу, то це також можна робити наразі громадами. І в місті Запоріжжя вже після 2022 року саме була впроваджена там система енергетичного менеджменту. Крім того, буквально нещодавно був візит представників Європейської енергетичної відзнаки до міста Запоріжжя. Це дуже цікавий проєкт, тому що це стандартизація саме в сфері енергоефективності. Тобто це дуже значимо для багатьох громад оцінка щодо європейських саме стандартів та норм. Ну, як ви бачите, Угода мирів щодо клімату та енергії, безпосередньо постійний партнер громади, а також Асоціація енергоефективних міста України. Ну, і от як приклад, це з одного з заходів, це конкурс дитячого малюнку. Як то кажуть, що не можуть зрозуміти досі, на жаль, дорослі дядьки, а тут просто діти розуміють, що щодо енергоресурсів саме, приклад, тут саме сонця, що їх вистачить дійсно всім. І забезпечити енергетичну складову за рахунок, в тому числі відновлених джерел енергії, наразі є можливим, ніж забезпечувати такі потреби з викопних видів палива, які, до речі, ще й призводять до негативних і кліматичних наслідків, незважаючи на інші, які зараз ми бачимо наслідки саме через ці ресурси
Тому на таких прикладах залучення саме молоді ми також вже маємо деякі результати. І навіть у нас є пілотні школи, які брали участь у відповідних тематичних проєктах міжнародної технічної допомоги. І от та група енергоаудиторів шкільна, яка була, ми вже розуміємо, що це вже випускники закладів вищої освіти по профільному напрямку, які наразі працюють саме в сфері енергоефективності та відновлюваних джерел енергії. Наступний слайд, будь ласка. І одні з основних напрямків, як вже сьогодні декілька разів згадували, щодо енергетичної стабільності і дійсно відсутності блекаутів, то це величезна була підготовка Запорізької області свого часу до можливих таких негативних впливів. І відповідно самовстановлення когенераційних газових установок воно дало значний ефект цієї зими саме, так, коли ми бачили ці відключення, але була вже можливість запускати альтернативні види для того, щоб забезпечити саме енергопостачання для теплопостачальних підприємств, громад, для водопостачання, водовідведення. І ці проекти насправді наразі зараз масштабуються. І якщо на час тих відключень, які були там протягом лише 3 годин, у нас було 9 когенераційних газових установок, то наразі бачите, що є мета досягнути кількість 44 когенераційні газових установки абсолютно різної потужності, для того, щоб можна було забезпечити навіть можливість відмовитися від відключень, так, які там по чергам можуть бути. Разом з тим, саме такі генеруючі установки, вони дають і таку можливість в тому числі. І один з прикладів – це нещодавне відкриття на одному з об'єктів критичної інфраструктури, це лікарня, безпосередньо ще однієї установки потужністю саме 5 МВт. Тобто це дійсно можливість безперервного забезпечення енергетичного таких дуже соціально важливих об'єктів для наших громад. Наступний слайд, будь ласка. Також важливим для нас є підтримка, це знову таки ж була співпраця з проектом USAID ще свого часу, муніципальна енергетична реформа в Україні, потім місто Запоріжжя було партнером, і вже дуже багато років співпрацює з USAID. Це проект енергетичної безпеки України. Завдяки нашим партнерам було лікарням надано таких 12 модульних котелень. Це був як перший такий внесок зі сторони наших міжнародних партнерів. Зараз продовжується встановлення. Я думаю, що ви бачили вже по місту Запоріжжя дуже багато схожих об'єктів за підтримки різних проєктів, в тому числі, до речі, ЮНІСЕФ, ООН, які встановлюються на об'єктах для того, щоб забезпечити саме енергетичну безпеку роботи таких об'єктів. І варто ще зазначити один такий дуже важливий момент – це розподілена генерація. Зараз я бачу пропозицію наших колег щодо створення енергетичних кооперативів, але разом з тим для громад є важливим питання щодо розподіленої генерації. Тобто це можуть бути і сонячні електростанції, це можуть бути дизельні генератори, це може бути комплекс, це може бути якісь автономні твердопаливні коктейлі, але наразі це для громад дуже важливо, є дуже багато тематичних проєктів, програм, тому пропоную, користуючись наразі такою можливістю, долучатися до таких проєктів міжнародної технічної допомоги, які надають саме можливість ефективного використання того обладнання і дійсно енергетичної незалежності, енергетичної безпеки громад на основі можливості використання декількох одразу видів таких от генеруючих установок. Наступний слайд, будь ласка. І звісно, зараз є дуже актуальним, корисним, дуже практичним і таким проєктом будівництва сонячних електростанцій, який надає можливість автономного забезпечення знову-таки об'єктів критичної інфраструктури протягом багатьох годин електричної енергії. Один з перших проєктів, який реалізовувався в місті Запоріжжя, це була така ініціатива завдяки нашим партнерам громадської організації «Клуб» спільно з чеськими колегами, безпосередньо громадською організацією в Чехії, зробити збір для Запорізької міської територіальної громади.
Вдалося не лише зробити збір і отримати підтримку безпосередньо вже в Чехії у обсязі 2 мільйона шведських крон, але й додатково ми планували просто, що ця сонячна електростанція буде 30 кВт. Але по факту, коли вона вводилась в експлуатацію, це вже було 47 кВт. І тому навіть в процесі реалізації такого проєкту ми зрозуміли, що є можливість отримати додаткову підтримку зі сторони партнерів. Це були сонячні станції, панелі безпосередньо. Це були інвертори, і таким чином в рамках цього проєкту більш ніж 1,5 рази вдалося одразу збільшити потужність таких сонячних електростанцій. Також, бачите, тут дуже багато партнерів, з якими зараз наразі співпрацює Стрийська міська територіальна громада в рамках будівництва та встановлення дахових сонячних електростанцій. За 2025 рік вдалося встановити 5 сонячних, вже з початку 26-го 3 сонячні електростанції введені в експлуатацію. Дуже багато зараз сонячних електростанцій, які теж найближчим часом будуть введені в експлуатацію. Ну і хотів би ще приклад такий привести щодо цифр. Знову ж таки, тобто тут ми бачимо показову уже цифру 245 МВт-годин, які були згенеровані лише тільки сонячними електростанціями. Але при цьому це також економія бюджетних коштів громади у сумі 2 мільйони 750 тисяч гривень. Тобто це дійсно, до речі, дуже значні кошти можуть бути саме в плані економії, і вони можуть бути направлені на інші дуже актуальні потреби наших громад. Ну і як ви бачите, в рамках безпосередньо вже при внесенні ці проекти до 2028 року планується реалізація порядка 60 таких об'єктів. Але ми думаємо, вже маючи досвід практики співпраці з нашими колегами, от тут є Датська рада у справах біженців на цьому слайді, ми побачили, що тут можна використовувати не лише пласкі дахи, на яких може бути встановлено вже просто там сонячна електростанція, а можна і навісні робити сонячні електростанції на будівлях. І от завдяки досвід в такому співпраці з нашими колегами ми розуміємо, що ця кількість об'єктів може бути значно вищою в подальшому. Якби так, із основного коротко. Дякую всім за увагу. Якщо є якісь запитання, деталізація по якимось проектним програмам, напрямкам діяльності, буду радий відповісти. Дякую. Дякую за вашу презентацію. Якщо відверто, це якось оптимістично і так приємно відчувати, скільки дуже було приємно побачити логотип наших партнерів ПРО, тому що ми працюємо з 19-го року сумісно, але і дуже добре, що є інші партнери, які підтримали. І для мене це, я не знала цю інформацію, але якщо подивитися, воно виглядає більш зрозуміліше, чому взимку краще, ніж інші області пережили. Дякую за ту роботу, яку ви робите, тому що я, як мешканка Запоріжжя, відчувала себе краще в Запоріжжі, ніж кудись їхала. Дякую вам. Якщо нема запитань, хочу далі надати слово пані Марії Кузнєцовій, заступниці розвитку міжнародної співпраці комунальної установи Інститут розвитку міста Запоріжжя Запорізької міської ради. Я думаю, що там теж є багато напрацювань, бо іноді мені здається, що вони не сплять вночі, дуже багато роботи. Тобі слово. Вітаю всіх, дуже рада бути сьогодні тут. Я наприкінці так вам на десертик залишилась, трішки ще не на десертик, такий, знаєте, аперитивчик. Трішки розкажу, що ми робимо. Направду, пані Ольга права, ми маємо дуже велику спектр діяльності. У мене також є презентація, я буду намагатися бути коротко. В принципі, основний посил, чому ми сьогодні зібралися, це стійкість і відновлення Запоріжжя, і як ми намагаємося це робити в умовах прифронтового міста. Тому що не потрібно забувати про те, що як би ми не хотіли, але все одно ми маємо екстра умови, і тому до нашої діяльності, наприклад, як Інститут розвитку міста Запоріжжя, зараз додається координація партнерів на локаціях ворожих атак. Це також дуже сильна підтримка від наших партнерів, яка надає нам більшої стійкості. Тому я перейду до наступного слайду. Головним нашим меседжем завжди залишається, що Запоріжжя – це місто, яке тримається на людях. І насправді, коли ми маємо зустріч з нашими партнерами, з міжнародними, з локальними, з українськими, то всі дивуються, напевно, у вас немає людей зараз в місті.
напевно, вулиці пусті, магазини заколочені дошками, бігають собаки скажені, це все, що відбувається. Але коли вони до нас приїжджають, ми намагаємося запрошувати всіх, щоб показати вживу, бо лише наглядний досвід може забезпечити те, що відбувається насправді. То ми можемо сказати, що зараз у нас 780 тисяч мешканців, і насправді їх більше. Через те, що зараз іде евакуація з Запорізького регіону з деяких громад, і кількість вимушено переміщених осіб збільшується так само. І це є таким станом і викликом, і нашим зобов'язанням перед населенням забезпечити цим людям комфортну підтримку. Саме тому, дивлячись, яку кількість населення ми маємо, це 150 тисяч молодих людей, які залишаються, які прийняли рішення спільно зі своїми батьками і самостійно, бо багато з них 18+, залишатися саме в небезпечних умовах в прифронтовому місті, і це додаткова відповідальність перед нами. І великою кількістю нашого населення наразі це є 500 тисяч людей старшого покоління, похилого віку, які потребують дуже великої системної соціальної підтримки. Це досі є великим викликом, який залишається для нас, і ми зараз намагаємося вести декілька ініціатив і проєктів для підсилення цієї категорії населення. Давайте далі. Якщо казати про те, що відбувається на зараз, що таке стійкість? Про енергетичну стійкість ми вже поговорили, і дуже дякуємо моєму колезі пану Віктору за те, що він дуже широко показав, як це працює. Зокрема, ми тут писали про наших партнерів про ООН. Дуже дякуємо всім, хто нас підтримує. Але енергетична стійкість – це лише один із компонентів. Наступний наш такий дуже важливий вектор, про який я вже почала казати, це люди, це соціальна згуртованість і підсилення. І коли я заходила в цей зал, я почула, що одна із потреб – це мобільні ЦНАПи від пана, який проводив презентацію на той момент. Насправді, я підтверджую цю тезу, бо у нас вже працюють мобільні ЦНАПи. Це дуже велика потреба, яка в нашому місті, бо, як я сказала, до цього є велика кількість людей старшого покоління, які не можуть залишати свої помешкання для того, щоб отримати просто прості адміністративні елементарні послуги. На даному етапі у нас вже працює мобільний ЦНАП, надано близько 80 адміністративних послуг і більше 600 консультацій. Він надалі продовжує працювати по всьому місту. Потребуємо більше, звісно, але тут ще й потреба в кваліфікованих людях, які могли б також разом з цим мобільним ЦНАПом переїжджати, бо потреба в кадрах все, що у нас в місті залишається. І, звісно, це безпека дітей. У нас на даному етапі працюють школи в змішаних форматах та офлайн форматах, і функціонують 7 підземних шкіл. Ці 7 підземних шкіл на даному етапі вони розташовані в різних районах міста, і це забезпечує те, що 32 тисячі учнів навчаються очно. Насправді, я лише нещодавно вперше відвідала підземну школу, коли наші партнери приїжджали, і всі партнери люблять подивитися на ці школи. І це дуже мотивує, тому що коли ти бачиш, що люди, діти вживу знаходяться, вони соціалізуються, вони спілкуються. Дуже великою тенденцією нам директори шкіл сказали, що старшокласники почали піклуватися младшокласниками, бо вони знаходяться в одному приміщенні, у них є розподіл невеликий по кабінетах, і така от навіть між різним віком дітьми почала вибудовуватися соціалізована ланка. Тому це дуже тішить насправді, і це показує, навіщо ми це все робимо зараз. Давайте далі. Як я вже сказала, великим викликом і новим напрямком нашої роботи як Інституту розвитку міста Запоріжжя, який додався у нас з повномасштабного вторгнення, це виклики, які відбуваються через пошкодження житлового фонду, міської інфраструктури і різних випадків, які стаються під час ворожих атак. На даному етапі ви можете подивитися на цифри. Цифри жахливі, але ще жахливіше те, що це просто цифри на екрані, а це життя людей, яких все життя можливо було в цих кімнатах і в цих квартирах. Все життя, які намагалися накопити, і сталася така ситуація. Тому також ми зі свого боку намагаємося їх підтримати. І будинки, які після дослідження зрозуміли, що вони не можуть бути відновлені нашими партнерами, легкими середніми ремонтами, їх беруть під шикування, і на даному етапі вже повністю було відновлено 11 житлових будинків.
Такий яскравий приклад, який можна помітити, це на вулиці Сталеварів, де будинок був повністю відновлений, і далі тривають ці роботи. Взагалі процес підтримки будівель, які були пошкоджені, наразі є багатоетапним. Це і є відновлення, але є великою підтримкою і наші партнери. Бо дуже велика кількість партнерів наразі займається легкими та середніми ремонтами і беруть на себе дуже значну кількість цих будівель. В перший тиждень вони допомагають нам закрити будівельними матеріалами, а потім і беруть на підтримку для того, щоб встановити вікна. Це і УВКБОН, і People in Need, і Джем. Це дуже велика кількість наших партнерів і дуже сильна дяка. Окрім того, на даному етапі Запоріжжя є таким унікальним кейсом, яке вибудувала координацію між громадськими організаціями та благодійними фондами. Ми маємо чат комунікаційний, який працює дійсно 24/7. Коли стається якась ситуація, ми його аналізуємо і повідомляємо нашим партнерам, які відповідно реагують, чи можуть вони виїхати на місце ворожої атаки і з якою саме підтримкою і допомогою. Допомога буває різною. Одразу люди думають, що це потреба в продуктових наборах, в спальних матеріалах, але іноді елементарно це потрібна людська підтримка, бо людина, яка втратила щойно житло, їй просто потрібно, щоб її хтось обняв як малу дитину і вислухав. Тому психологічна допомога і юридична допомога – це насправді та велика кількість ще додаткової допомоги, яку не можна виміряти, але яка присутня для того, щоб просто зберегти і підтримати ментальне здоров'я нашого населення. Окрім того, наслідки пошкоджень – це не лише втрачені житло та життя людей, а це ще й велика кількість будівельного сміття, яке дійсно несе таку загрозу для екологічної ситуації міста, засмічення міста і, в принципі, створює не дуже гарний імідж для нашого міста, тому ми працюємо по ліквідації і вивезенню сміття будівельного. На даному етапі ми вже вивезли понад 37 тисяч тонн, і воно підвищується. Це також велика допомога наших партнерів навіть в цьому напрямку, бо 37 тисяч тонн – це неймовірна кількість. У нас навіть немає стільки сміттєзвалищ для того, щоб все це переробити, перевести і далі працювати з цим. Тому тут також велике підсилення партнерів. Давайте далі. Все ж таки, все відновлення, як сьогодні багато людей сказали, все відновлення і робота в місті, і проєктна діяльність, вона відбувається лише виключно в спільній координації і консолідації наших зусиль. І я не буду втомлюватися це повторювати, лише коли ми так збираємось разом, лише коли ми продовжуємо працювати разом, говорити чесно, як воно відбувається прямо, то тоді лише ми можемо почути один одного і щось змінити. У нашому місті функціонує велика кількість консультативно-дорадчих органів. Насправді Запоріжжя – це одне із таких лідерів в Україні, яке має найбільшу кількість консультативно-дорадчих органів. В принципі, по всім напрямкам. Це і Рада безбар'єрності, і Рада жінок загиблих воїнів, це і різного формату групи, зокрема, це Рада відновлення, представники, до речі, цієї ради присутні тут, і моя наступна колега також буде представляти цю раду. Дуже дякуємо за вашу роботу, зокрема, за велику кількість ефективної координації та планування. Також в місті діє робоча група з програми розвитку ООН Запоріжжя. Дуже корисна ініціатива, оскільки там ми можемо послухати дійсно дуже з різних сторін, як у нас працюють служби в місті. Там присутні і органи поліції, і служб екстреного реагування, і громадські організації, і фонди, і представники влади. Оце дійсно мультисекторальний діалог на максимальному рівні, який можна забезпечити. І, в принципі, Інститут розвитку міста Запоріжжя як установа, вона працює як головний такий координатор для того, щоб знайти нових партнерів, забезпечити їх взаємодію та завести місто Запоріжжя і залишити. Тому наша робота кожен день підтверджує те, що координація, вона дуже корисна. І далі. Це буде мій останній слайд. Бо ми говорили про такі складні компоненти, прямо те, що можна умовно пощупати, побачити і виміряти цифрами. Але дивлячись на те, що у нас велика кількість молоді,
потрібно і подивитися на трішки іншу сторону, на який компонент, який зараз відбувається. Можливо, я сподіваюся, по місту ви помітили велику кількість відкритих нових центрів культурних послуг, які відкрилися і в районі це Україна, також нові. Вони кожен день працюють, там відбуваються виставки. Це я вам так рекламую. Дуже класно провести можна час. Але насправді у нас в межах нашого майбутньої ідентичності зараз впроваджується проект «Сенси міста». Це робота над ідентичністю Запоріжжя. Нещодавно заступник пані Регіни представляв наші перші напрацювання в Києві перед Міністерством культури та молоді та спорту. І нами, як установою, було проведено опитування про ідентичність. Це опитування пройшло близько 10 тисяч людей. Зокрема, цікава штука в цьому опитуванні, що його пройшли і місцеві мешканці, і мешканці по всій Україні, і також іноземні представники для того, щоб зрозуміти, як вони розуміють, що таке Запоріжжя з різних векторів. Це була пілотна така серія опитування, тому що це була наша особиста ініціатива, щоб зробити більш цю презентацію про ідентичність поглибленою. Ми також продовжуємо працювати над тим, як покращити це і зрозуміти, що це таке ідентичність. І я сподіваюся, що кожен із вас особисто для себе розуміє, чому він залишається в цьому місті і що для нього означає Запоріжжя. Далі у нас продовжує працювати молодіжна столиця Європи. Можливо, хто не знав, то Львів в минулому році отримав статус молодіжної столиці Європи. По всій Європі це була така прямо молодіжна столиця, і він з нами поділився цим статусом. Запоріжжя також було в статусі молодіжної столиці у 2025 році. Це допомогло дуже розширити нашу співпрацю і також провести і опитування серед молоді, те, як вони розуміють розвиток міста, і залучити до їх прийняття рішень. І повести також подивитися, як працює молодіжна політика в інших країнах. Зокрема, це була поїздка до Португалії, і наші представники молоді також могли доєднатися до цієї ініціативи. На даному етапі також проводиться стажування молоді в органах місцевого самоврядування в деяких департаментах, для того, щоб вони зрозуміли, як працює структура. І, наприклад, нещодавно була остання сесія Запорізької міської ради, і молодь також була долучена до цієї сесії для того, щоб дивитися, як всередині все це відбувається. Я думаю, що у мене це все. Я хотіла підвести невеличкий підсумок, що стійкість, як я і почала я цього ніч, вона базується в першу чергу на людях і на наших спільних діях та віри в те, що разом ми зможемо робити краще. Це наші контакти, наші соцмережі. Ми там звітуємо про все, що відбувається, про кожен наш крок. Для цього у нас є і сайт, і Фейсбук, і Інстаграм, тому долучайтеся, слідкуйте, і ви можете звертатися до нас на пошту, якщо у вас є якісь пропозиції або уточнення з приводу нашої діяльності чи проєктів. Ще раз дуже дякую. Дякую, Марія, за твою презентацію. Я знаю, що це мала частина те, що в рамках і часу, і нашої тематики сьогодні. Тільки хочу додати про те, що про ідентичність, яку я працюю зараз при Міністерстві молоді і спорту в робочій групі про ідентичність, створюється, і це почалось десь з листопада кінця. І точно була презентація в цьому місяці при Міністерстві ідентичності, яку напрацювала Запоріжжя. Знаєте, я хочу, щоб зараз кожен з вас відчув цю гордість, тому що держава почала це робити в листопаді, а Запоріжжя з кінця січня почала працювати. І системно до нас приїжджають Олександр Соломенко з Андрієм Мільником, і вони кожного місяця працюють, і вже те напрацювання, яке було, дуже сподобалося міністерству, і держава буде брати напрацювання Запоріжжя і імплементувати на рівні держави. Щоб у вас було розуміння, що незважаючи на те, що наше місто прифронтове, ми ще генеруємо сенси міста і здаємо то на рівні держави. Я вважаю, що це прям дуже-дуже... Я була на презентації, я просто чула ті оплески, які в Запоріжжі були, і я хочу, щоб ви теж знали, що Запоріжжя дуже круте. Ми іноді просто самі не можемо навіть зрозуміти, наскільки ми в таких умовах ще круті речі робимо. У нас вже мало часу, але точно у нас ще є презентація, і те, що вже Марія казала, що у нас є представник Ради відновлення Запоріжжя, і дуже багато робиться на рівні і цієї ради, і громадської організації «Екосенс». Я зараз хочу запросити Жожарову Тетяну,
голову громадської організації, координаторку Ради відновлення Запоріжжя. Доброго дня, дякую. Я би почала все-таки свою розмову з нагадування про те, що Рада відновлення Запоріжжя ще в 24-му році почала діалоги про сенси Запоріжжя. І дуже важливо насправді, що така ініціатива в Запоріжжі з'явилася і завдяки, зокрема, платформі стійкості та згуртованості про ООН стала відомою, і наш досвід є важливий для інших міст. Дякую. Я би не хотіла багато говорити про себе, про нашу громадську організацію, але акцентувати саме на тих корисних речах, які допомагають і можуть в 26-му році допомогти долати виклики, про які говорили попередні спікери. Ми розуміємо, що війна підсилила економічні і кліматичні ризики, і розуміємо, що нанесла удар по соціальній згуртованості. Тому з 22-го року наша громадська організація якраз акцентувала основними напрямками роботи саме зелене відновлення та соціальна згуртованість. Наступний слайд, будь ласка. Якраз тоді, коли Україна тільки починала боротися і Європейський Союз почав активно допомагати нам, ми побачили, і наша держава, що без європейської допомоги, без європейського зеленого курсу наше відновлення, наша відбудова не може бути здійснена. Саме тому була створена саме ця структура Рада відновлення Запоріжжя, як називає незалежна мережа неурядових організацій, науковців, експертів, і сайт, портал про зелене відновлення «Віднова.Інфо», який з 22-го року збирає інформацію корисну для громад, корисну для експертів, зокрема, де викладаються кейси, практики, які можуть бути важливими для впровадження. Слухаючи попередніх експертів, я звернула увагу на те, що теми відновлення водопостачання, теми, що робити під час радіаційних атак, під час ветераутів, ще з 22-го року і далі продовжується на цьому порталі. Це може бути багато інформації корисної для підготовки можливих резервних джерел водопостачання, про те знайти інформацію про радіаційну загрозу, про роботу станції моніторингу в режимі онлайн. Все це напрацьовує і має можливість поширювати екологічна організація «Екосенс», а також Рада відновлення Запоріжжя через наш портал. Наступний слайд. Ще в 24-му році ми вже напрацювали про інформацію і дослідили кумулятивний вплив, тобто підсилюючи війни та змін клімату. На жаль, ці дві проблеми на Запорізьку область мають вплив не менший, ніж війна, точніше посилюється вплив. Це вплив і на критичну інфраструктуру, і на зелені насадження, і на водні ресурси. Це почалося ще до зруйнування Каховського водосховища і було підсилено і наслідки дефіциту водних ресурсів для потреб водопостачання, зрошення. Ми відчуваємо, будемо відчувати, на жаль, надалі. Про це було підтверджено і в експертному дослідженні національної платформи. Далі, будь ласка. Тут лише декілька посилань на ті дослідження, які «Екосенс» протягом війни готував, і які можуть бути корисними для вас усіх. Ця презентація буде доступна. І дослідження щодо малих річок, джерел водопостачання, щодо озеленення прибудинкових територій і можливості природотерапії саме для ментального відновлення здоров'я, ВПО, молоді та людей, які залишаються в Запоріжжі, можуть бути корисними зараз для багатьох, для тих, хто працює саме із викликами стійкості. Бо тут про екологічні ризики, про соціальні ризики, про можливості подолання і вирішення цих проблем, зокрема через проорієнтовані рішення, через різні акції інтеграції і залучення, зокрема, і ВПО, і ветеранів, і людей похилого віку, до того, щоб всі вони почувалися в Запоріжжі як місті, яке їх зустріло. Далі, будь ласка. В минулому році конференція стійкості «Незламний Південний Схід», на якій була багато хто з вас, стала центром, власне, стійкості
і показали на те, що Запоріжжя досвід є цікавим і для Херсона, і для Миколаєва, і в те, що Запоріжжя може бути центром вивчення і суспільної стійкості, і поширення практик, які можуть бути корисні. І ця конференція не завершилася. Наступний слайд, будь ласка. На сайті Віднова.Інфо ви знайдете практики стійкості південно-східних областей України, які шановний Дмитро Юрійович Арападжиєв за допомогою наших молодих дослідників розробили і впровадили. Наразі ці кейси практики стійкості південно-східних областей України зібрали весь досвід бізнесу, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, які були представлені на цій конференції стійкості. Я раджу знайти ці практики, і вони можуть бути корисні. Зокрема, принципи стійкості прифронтових громад, які напрацювали експерти, такі як міжсекторальна співпраця влади, бізнесу і громади, є саме основою стійкості, про яку говорили попередні експерти. Наші дослідження лише підкреслюють і доповнюють цю інформацію. І останній слайд. Можна перевернути. Ми розуміємо, що Україна вже сприймає себе як члена Європейського Союзу і відповідно працює зараз над синхронізацією з зеленим порядком денним. І тому саме зелене відновлення, розвиток громадської участі та саме такі заходи, які підвищують стійкість і формують екосистему загальної стійкості і згуртованості, є важливими для Запоріжжя і для нашої перемоги. Дякую. Дякую, пані Тетяна. Хочу додати ще про форум, який у нас проходив в тому році. Завдяки тому, що до нас приїжджав зам голови Миколаївської області, співпраця з нашою цифровізацією вийшла, і вони там щось разом обмін досвідом. І це такий ефект, який після форуму ви ще не бачите, а я вже знаю і хочу поділитися, щоб знали, що форум відбувся, якісь контакти відбулись, і далі вони працюють. І це те, що я завжди кажу, що саме головне – це соціальні зв'язки, які є завдяки людям. І те, що казала Марія, люди головні, можна щось робити далі і відбуватися. Але якщо нема сенсів, дуже важко працювати, тому що без сенсів якось воно щось не виходить. Тому у нас тут якось дуже добре виходить, якщо підсумувати, що і серце Запоріжжя зараз ми оновлюємо, і люди в нас з'являються, і комунікація з'являється, і відновлення, і партнерство з міжнародними партнерами. І це для мене звучить, знаєте, якось так позитивно і втілює такі крила. Для мене це крила, і це дає далі рухатися нам. Я дуже зараз переживаю за час, тому що наші партнери Олексій Скворцов і Анна, їм потрібно ще на наступну робочу групу їхати. Якщо є прям такі питання, які ви хочете задати, ви можете задати, але якщо можна задати за кавою паузи і неформальне спілкування, я би запропонувала це зробити там. Як ви думаєте? Підтримуєте? Тоді я хочу подякувати всім спікерам сьогоднішній ваш виступ і слухачам, які були з нами і офлайн, і онлайн. Хочу побажати гарного, спокійного, тихого дня, бо зараз тихого дня якось воно сприймається вже важливим компонентом. І запрошую приходити в куточок, там, де є дуже смаколиків багато, і спілкуйтеся. У вас точно ще є час, зал заброньований, і все там не сісти, і входити. Дякую всім.